На початку повномасштабного вторгнення, звісно, цілями агресора стали державні установи. І, в принципі, тут розміщувався і орган державної влади. Ми точно знаємо, що тут були волонтери. Тут був розгорнутий з перших днів штаб оборони Харківщини. Тобто тут були мобілізаційні центри, волонтерські центри. Приходили люди, які бажають там захищати місто Харків від ворога. Ми разом з розвідниками УГУРМО організовували вишколи для цивільного населення. Цю будівлю цілили навмисно, тобто це такий чіткий, спрямований удар, який був з одного боку направлений на те, щоб знищити тих людей, які тут є, а по-друге, щоб показати вам Кузькину мать, що ми тут такі круті, що ми тут можемо пускати на вас ракети. Це така впізнавана споруда, яка для всіх була таким тригером. Тобто, це показово нас так макнули, можна сказати, в лайно. Якщо казати про саму будівлю, її пошкодження достатньо серйозні, але не катастрофічні. Тобто вона цілком підлягає відновленню. Були дуже багато спекуляцій на цю тему, чи її зносити, чи не зносити. На мою професійну думку, точно ні. Інше питання, в якому вигляді вона має залишатися, але те, що вона тут стоїть на своєму місці, це 100%. Натяків на те, що вона там потребує якоїсь серйозної реконструкції, нема. Там я знаю, що пошкоджені були перекриття, дах, внутрішні стіни, перегородки. Для такої будівлі, такої поверховості це не є критичним. Будь-який там конструктор, архітектор може дати рекомендації, як це можна укріпити, зафіксувати. І більше того, сьогодні ми вже бачимо, що ці роботи частково виконані. Тобто, якщо ми тут зараз обійдемо, ми побачимо, що там на даху вже відновлений парапет. Зведена, так я розумію, тимчасова конструкція покрівлі. Головне, що зроблено, це закладені проєми, щоб не відбувалося подальше пошкодження і ураження внутрішніх приміщень. У дворі стояв також адміністративний будинок, який раніше був житловим. Він повністю знищений. Він не є пам'яткою, але він є такою історичною забудовою. Ми бачимо, це будівля АТС, пам'ятка архітектури, яка була свого часу на початку 2000-х надбудована, але все ж таки він залишався пам'яткою архітектури. І далі ще два житлових будинки, які також були уражені ракетним ударом. Найголовніше з тим, що ми сьогодні маємо справу, це те, взагалі, для чого Харків далі має існувати. Він вже не буде в такому обсязі навчати, не буде виробляти точно в такій кількості важкі машини. І взагалі, що далі? Харків ми бачимо таким креативним центром. Це мобільне місто, яке в випадку загрози воно переходить чи в підвал, чи переїжджає кудись на інші локації. Але це таке середовище має бути, яке буде створювати інновації. Те, що в Харкові є той дух неспокою, який описаний розстріляним відродженням, це точно є, і він зараз нікуди не зник. І я думаю, що це було доведено тим, як тут утворився цей надпотужний волонтерський рух, який тут і снаряди підвозив, і їжу військовим напередок підвозив. Це просто люди на своїх цивільних автомобілях робили в великій кількості. Я не хочу казати, що це прямо унікально для України. Це, в принципі, я думаю, наша риса, яка і зараз є скрізь. Але в Харкові воно було якось по-особливому. І ця особливість, вона, я думаю, що і має бути покладеною в майбутній розвиток наш. Наші випускники є на всіх континентах. І я не шуткую, тому коли наді мною сміються, а як же Антарктида, я кажу, у нас в Антарктиді є. Тому що на станції Академік Вернадський постійно хтось із наших науковців знаходиться. Харківський університет – це таке містоутворююча організація, тому що місто Харків є таким на сьогодні, мільйонним містом, саме завдяки тому, що тут з'явився університет. Повернуся до весни 22-го року, коли не було тепла, не було жодних
комунальних можливостей, ні води, нічого в цій будівлі. Коли щотижня та майже щодня ми отримували повідомлення, що влучили в один корпус, наступного дня в наступний, через день немає одного гуртожитку, за 3 дні 5 авіабомб впало на наш спортивний комплекс, його немає взагалі вщент. Це в нас був баскетбольний зал. Тут у нас відбувалися змагання з баскетболу і волейбольний також. Тут у нас і збірна наша тренувалася студентська. Дійсно, ця база вона була доволі важливою з точки зору своїх можливостей. І з точки зору розташування в місті, це фактично недалеко від центру міста, тому дуже багато тут таких відбувалося у нас заходів спортивних і змагань. Це місце жахливого прильоту, де повністю все, близько не будемо підходити, але як ви бачите, це просто трагедія, жах повний, те, що відбулося. Тут взагалі відбувалися міжнародні змагання, це я маю на увазі в час доковідний, і тут дуже багато національних змагань відбувалося на цій базі, тобто така потужна фехтувальна база в університеті існувала. На жаль, вже мушу сказати, що існувала. Мабуть, була трохи зневіра і апатія, і, мабуть, у деяких почалася депресія, тому що на очах руйнувалося те, що 218 років тому створювалося. Звичайно, що деякі будівлі значно нові, але тим не менше це історія, цей фундамент, який закладувався більше 200 років тому. Весною 2022 року в деяких засобах масової інформації від деяких чиновників пішла інформація, що Харківський університет евакуюють і відвозять. За декілька днів пані ректорка, ми всі отримали безліч звернень від наших військових, від наших мешканців Харкова. Основна теза, я так скажу, друзі, університет – це символ Харкова. Якщо ви виїжджаєте, то кого ми у Харкові будемо захищати? І це зовсім змінило нашу картинку і ставлення до цього. Колектив університету насправді згуртувався більш, ніж було до цього. Головна думка, яка у нас виникла, що університет – це, звичайно, будівлі, але головне – це його люди, які творили історію, які здобували Нобелівські премії, які тут працювали. І на сьогодні університет – це не лише будівлі, а насамперед це люди. Це науковці, це викладачі, це студенти, це наші випускники. Велика громада, яка живе і працює в університеті. Неймовірні були часи, коли насправді кожен із нас, професор, ректор, викладач, ми всі стали волонтерами. Ми створили гуманітарний штаб, який був таким прообразом нашого фонду. І тоді ж, в перші тижні, ми почали отримувати допомогу від наших партнерів закордонних. Університет має дуже потужну мережу вузів-партнерів. Це близько 200 закладів вищої освіти за кордоном, які знаходяться. Це наші партнери. І вони тоді найголовніше зробили. Вони зробили все, щоб ми підтримали наших університетських людей і працівників, і студентів. І це все, воно наштовхнулося на те, що ми можемо розраховувати на допомогу. Ми не одні, ми не одинокі. Про нас знають, про нас пам'ятають, нас готові підтримувати. І ми зрозуміли, що треба з оцих ось позицій, з цих перспектив і виходити, і створювати вже фундацію, яка буде займатися відновленням університету. Звичайно, перша наша думка, що нам одразу все потрібно відбудовувати, відновлювати. Хотілося, тому що дійсно багатьом було дуже важко дивитися на те, що відбувається. І ми постійно спілкувалися із органами державної влади, із фондами, які нам намагалися і чимось допомагали. Але, звичайно, що якщо казати про міжнародні організації, то, на жаль, сьогодні Харківська область не входить в зону того регіону, де вже на сьогодні можна відновлювати те, що зруйновано. Тому я хочу сказати, що ми цим займаємося питаннями. У нас є проекти відбудови, відновлення, відповідні документи готуються, по багатьма об'єктам вже є готові документи. Процес триває. У гуртожитках замінили вікна, ремонтуються дахи, тому що там і зараз перебувають і проживають певна кількість осіб. Нам необхідно консервувати будівлю, тому що це пам'ятник архітектури,
Це одна із перших будівель, яка якраз використовується технологія залізобетона. Тому це унікальна сама по собі будівля, і ми плануємо зараз провести роботи з її консервації, тому що рік уже минув, і ми маємо ситуацію, що природа бере своє, і будівля просто починає дуже сильно руйнуватися. Ми зараз шукаємо кошти у благодійних організацій, фондів для того, щоб ці роботи провести. Війна змінила все. Ми хочемо розвиватися. Ми побачили свої недоліки, які були до війни. Ми бачимо наших західних партнерів, американські університети, європейські. Ми бачимо, куди нам треба рухатися. Тому у нас під час війни з'явилося, я б сказав, мабуть, вдвічі точно більше партнерів, ті, які самі виходять на зв'язок, до кого ми звертаємося, які хочуть працювати з нами. У нас є низка проєктів, які нам здаються найбільш важливими зараз. По-перше, це створення безпечних просторів, тобто низки таких укриттів, де працівники і студенти зможуть знаходитися, якщо трапиться біда і будуть прильоти, будуть обстріли ворожі. Ми вже маємо такий досвід позитивний 2 просторів, які існують в головному корпусі, і ми будемо далі розширювати цю мережу. Це перший проєкт. Другий – це зелена енергетика, бо ми розуміємо, що ми не можемо лише розраховувати на звичному сенсі системи енергозабезпечення, до яких ми звикли. Тому що блекаути минулого року та й цього вже показували, що ворог якраз і робить все, щоб ми опинилися взагалі без світла, без нічого, без води. І ми обладнали сонячну електростанцію, яка щодня генерує 25 кВт енергії. І це дозволяє утримувати корпус, це дозволяє навіть збирати енергію, потім її розподіляти. Прийом студентів поки що тримає. Ми не знаємо остаточні цифри. Ще вересень місяць будемо робити набір, але хочу сказати, що набір дуже непоганий. Ми всі дуже щасливі через те, що, незважаючи на ситуацію, студенти у нас вступають і навчаються. І це не лише громадяни України, як це не дивно звучить, навіть іноземці. Це було 3 березня. Були влучання по центру Харкова. І одне з таких жахливих – це було в Палац праці, той, що знаходиться на цій вулиці. І вибух був настільки міцний, що, по суті, повністю ця вся вулиця, на ній не залишилось жодної будівлі, яка не постраждала. Ми не виключення. І саме в той день у нас такою вибуховою хвилею вибило вікна. Але, слава Богу, ми тоді не працювали, тому ніхто не постраждав. Вся команда була в Харкові, просто така віра моя, особливо 24-го, наскільки я була впевнена, що нічого не буде. Бо там після, як все почалось, я ще писала ребятам в робочий чатик, що давайте подивимось до 12-ї, якщо що, вийдемо на роботу. І коли це все трапилось, це одразу було у всіх пабліках, і я зайшла в нашу камеру закладу, і ось так, знаєте, повторювала і дивилася, як воно все так вщент зруйновується, на жаль. Команда сказала, що вони залишаються в Харкові, і це все не закінчувалось, і вже точно була мета відновлювати роботу, бо насправді люди хотіли працювати і з фінансової точки зору, і з якоюсь емоційною, бо, знаєте, сидіти вдома або в підвалі вже трошки так складно. Тому, люди сказали, що вони були готові, хоча ми були одними з перших всіх локацій, які відкривались, і було трошки лячно. Мені здається, знаєте, на той момент якась історія конкуренції, вона взагалі зникла, бо ми всі там, хто з кав'ярнями, почули такі, як у вас, що все нормально, тобто такий відбувся конект, що всі такі забули, що в нас там однакова, умовно, цільова аудиторія, а всі як більше а чи потрібна вам допомога. Ми не можемо самі навіть зараз ставити це вікно, як би ми цього не хотіли, бо це вважається державна установа, і ми там є якісь в списку, які повинні бути для того, щоб це відновили. Тому зараз ми це зробили за свої кошти. Ми зробили спочатку фанеру, повністю оббивку, а потім логічно, щоб не було холодно, бо це нереально було б з точки зору гостей. Взимку, восени ми ще робили ці всі поролонові, пінопластові
облаштування, можна сказати, щоб воно хоч якось зберігало саме тут тепло. Люди вже зрозуміли, як би це не було сумно, що це не 2-3 тижні, що всі, напевно, чекали. Тому, щоб відбудовувати місто, всі захотіли якось потрошки відкриватись. І зараз просто ситуація така, що ми хочемо відкривати новий заклад. Тобто це про нашу віру в майбутнє Харкова. І ми дивилися там в оренді приміщення. Ми набираємо через 2 дні, нам кажуть, а все, його вже взяли. І ми такі, так, походу ми щось недооцінили ринок Харкова. Тобто реально відчувається, що зараз прям, знаєте, така нова хвиля повернення людей, відкриття не тільки старих навіть закладів, а тобто люди в прямому сенсі відкривають нові заклади. І це прям так надихає. Варюки повні. Що вони наробили? Вони, знаєте, поставили на дороги, на трасі. Я бачу. Ми знаходимося на Північній 3. Цей мікрорайон дуже постраждав від всіх вибухів, прильотів і все інше. Прильоти були ось в цю секцію. Якби вона вся опалена і наскрізь прилітали снаряди, гради. Бачите, такі ямочки – це прильоти граду. Світла не було, якби їжі нема. І ось цей мікрорайон взагалі не пускали. Тут багато військових були, вони жили на перших поверхах. Росіяни розуміли, що тут знаходяться наші військові, і палили по цьому мікрорайону. Ми за фахом архітектори, ми проєктуємо і допомагаємо будувати будинки, які ми проєктуємо. Світла немає, мабуть, вистачить. Ось, заходьте. Оцю квартиру прилетіло. Ось так виглядає ця квартира. Хазяїви приїхали і трохи зібрали речі докупи. Повилітали всі двері. Оце туалет, якби зруйнований унітаз і все інше. Це був град, як нам кажуть. І це осколки граду по стінам, по потолку. На цій стіні лоджії тримається ще 4 поверхи. Якщо щось трохи тут трапиться, щось якби вибухне, то принцип доміно спрацює. І усі 4 поверхи, вони складуться. Я знайшов рішення. Це краще подивитись з цієї сторони. Зайдемо у 63-ю квартиру. Це привіз з дачі, такі решоточки були на вікнах. Ось там поставив таку стойку і якби обхватив верхню балку, опять же, зробив як швеллер. А ось внизу я закріпився до бетону, таку ножку зробив. І все це зараз я заливаю бетоном. Зробив опалубку. Дивіться, воно тепер не складається, тому що ми архітектори по освіті. Це такий ініціативний хлопець з нашого під'їзду, а його жіночка, ось всю цю красу, яку ви бачили, це вона робить. І взагалі, ось дивіться, це у кожному під'їзді є такі гарні дівчата. Ось це все скло було внизу. Потім приїжджали машини, все збирали, якби, і наскільки зараз все чистенько, там прибрано, ви бачите. Ні, всі, хто приїхав, вони щось роблять. Правильно. І туди наліво. Ага. Далі несе.
Існуємо по всій Україні. Наша організація з 2014 року. Все почалося з того, що друзі зі Львова, студенти УКУ, поїхали в Краматорськ у 2014 році і приїхали і сказали, кому потрібна допомога, ми готові. І ціле літо займалися тим, що відновлювали 23 квартири. І після того програма все збільшувалась. З відбудови Сходу після АТО, потім розширилося на всю Україну. Катаєш спочатку в такому напрямку, а потім отак. Тобто в два шари. Я визначаюсь з запитів, які треба опрацювати. Я зв'язуюсь з родинами і назначаю зустріч. Потім дивлюсь, визначаємо, скільки це все ж таки буде по ресурсах, скільки днів, скільки потрібно волонтерів, скільки роботи, наскільки вони важкі. Потім на це складаю кошторис. І цей кошторис я від осередку подаю в організацію менеджеру. Він робить грантову заявку. Ми з родиною домовилися, що ми на 30 тисяч зі своєї сторони, вони на 15 тисяч вкладаються зі своєї сторони. І ми підписали договір про надання благодійної допомоги. Я шукаю майстрів, і ми платимо їм за супровід будівельних робіт. Теж це стаття витрат. 1000 в день за те, що вони навчають, пояснюють волонтерам. Це наша майстриня, пані майстриня. Ми співпрацюємо вже 4 роки. Вона розуміє, для чого ми це робимо, для кого. І головне, з ким доводиться працювати. Вже напрацьований підхід до волонтерів. По-перше, бо в цьому є потреба у багатьох людей. Дуже багато людей не можуть собі дозволити ремонти, бо воно дуже дорого все коштує. Ну, а люди, волонтери, які йдуть і працюють, мають в першу чергу бажання допомогти, себе реалізувати. Ви маєте досвід, яким можете поділитися? Ну, так. Знання, навички. Багато досвіду маю малярних робіт, тому і мені дуже подобається з дівчатами, з хлопцями молодими спілкуватися з ними. Вони дуже позитивні, мотивовані, вони студенти, і це надихає. Про волонтерчиків. Настя? Да. Чого ти приходиш оце кожен день сюди, а? Навчитись новому. І як тобі? Непогано. Мені подобається. А як майстриня? Дуже добре. Вона дуже класно все розповідає і дуже добре допомагає. Вона крутий наставник. Мені подобається. А вдома ремонт будеш, якщо що, робити? Так. Тепер лекція для вас обох. Ви сьогодні вдвох працюєте, робите плінтуса. Для цього потрібна концентрація. На мені. Оце, бачите, перший раз, знайомтесь, дюпель. Він вставляється в стіну, а потім вкручується такий шуруп. Шуруп розширяє його. І таким чином ми можемо закріпити будь-що. Плінтус, картину, ікону, часи зробити. Коли приходиш вперше, ти не знаєш, незнайомі люди, незнайома робота. Але, тобі довіряють, дають шпатель, дають перфоратор. Ти такий, окей. І в результаті ти включаєшся в таку спільноту, де ти не один це проходиш. І ти такий, вау, мені треба рости більше відповідальності брати. Правильно. Дмитро завзятий хлоп. Що тебе мотивує до роботи? Коли ти приходиш на бурчик, то завжди є люди, у вас вже є якась мета зробити квартиру, наприклад. Так, якась є одна ціль, і ви разом будуєте. Це мій перший бурчик, це вже 3-й день. Робимо, працюємо. Коли прийшли, ще не був так зрозумілий об'єм робіт. Зараз вже більш ясно, що як і далі буде. Але дуже цікаво, дуже багато нових навичок. По-перше, мені здається, що це всіх нас об'єднує, тому що ми всі згуртовані
одним горем. Ти просто допомагаєш людям, які цього потребують. Я побачила в інтернеті. Великої мотивації не було, мені трошки страшно було, але я зайшла, там всі такі привітні, так багато людей. І якось воно пішло. А хто ти за фахом? Я фільммейкер. Ого! То ти знімай контент з бурчиків, нам дуже потрібні. Ну, може, я почну. Це про емоції, про те, що ти сьогодні прожив день дуже цікаво. Я думаю, що зараз це дуже актуально через те, що люди в різного віку живуть одним днем теперішнім. І це спонукає до роботи і взаємодії. Ми на завершальній стадії миємо підлогу, закінчуємо плінтуса ставити, ставимо вже розетки. В суботу вже родина заїде. Мене насправді зацікавило в бурі це спілкування, це щирість, це цінності, які про довіру, про відповідальність, про те, що ти спроможний більшого, про те, що в сірому місті можна знайти дуже багато світлих думок, про те, що можна своїм прикладом надихати, мотивувати. Ми на околиці селища Прудянка Дергачівської громади, яке було сірою зоною. Сусіднє село Цупівка було в окупації, в Слатине були наші військові, а це була така зона, в якій просто залишались люди, які не хотіли їхати. До повномасштабного вторгнення я був мандрівником, я подорожував в Африку 8 місяців і планував далі подорожувати, але повномасштабне вторгнення змінило мої плани. Тепер ми мандруємо Україною, відбудовуємо, допомагаємо, досліджуємо. Ми об'їздили всю Україну, всі області і всю прифронтову зону. Важливіше даху на момент руйнації немає нічого, тому що за місяць, за пару тижнів дощів можна втратити на десятки тисяч доларів. Тобто зараз ми вкладаємо в збереження будинку, там в середньому у нас дах, якщо статистично все взяти, це 2000 євро. Ми вкладаємо 2000 євро, а зберігаємо 10 тисяч, 20 тисяч, ну, в залежності від ремонту. О, а от і пан Сашко їде. Доброго дня. Пан Олександр. Пан Влад. Головний волонтер Дергачівської громади, а я думаю, що і всієї Харківщини. Кацапи були тут буквально, якщо де ми стоїмо вверх, метрів 700 вони стояли. В Дергачі ми відрізані. Ми тут їздили, це де хто друг друга знали, збирали кого муку, кого дрожжі, кого сироватку, кефір, пекли хліб, який получався в школьній столовій. Організовували з печки, побрали з магазину випічки, 2 магазини випічки. Ми це пекли, розвозили, ну, ділили так, ну, між собою, це між людьми, поки було світло. Як вас дах розбило? Та як у нас розбило? У нас його розбило в кінці мая. Прилетів мінометний снаряд, прилетів ось прямо тут рядом у дворі. Дах Сашко не хотів, щоб ми робили. Каже, ну, нам потім дах зробите. ми, Тільки на третій заїзд зробили дах. Ну багато було побито. На той момент просто люди, це ж потім починають повертатися, а також багато було пенсіонерів, інвалідів, одиноких. Хочеться працювати, робити для таких людей, як Сашко, і в такій громаді, коли бачиш, що люди витрачають весь свій час для допомоги односельчанам, тому що, ну, я думаю, що ви розумієте, що люди дуже різні, і в деяких селах нічого не відбувається, немає волонтерів, тому що самим людям це не, ну, вони якби хотіли допомоги, але вони нічого для цього не роблять. Слатина всі дуже відкриті, тому, ну, це взірцеве село. Такої відбудови і такої допомоги людям немає ніде. Мені здається, якщо українці витрачають свої гроші на наслідки війни і на захист нашої держави, то це має бути допомога Збройним силам України. Відновлення треба робити грошами закордонних інвесторів. Так склалося, що у нас в спільноті багато друзів, знайомих. Перший фонд – це був Ксюшин контакт, це була підтримка німецького уряду.
потім німецькі фонди, що підключився Stealth Foundation і паралельно Ukrainian Trust Chain, і вони є зараз нашими основними спонсорами. Ну і час від часу звертаються окремі приватні особи. Тут картошка викопання, процес іде. Зараз. Там всі брудні чуть-чуть. Ну, підйомте. Частіше за все ми робимо одну хату на подвір'ї, але тут так склалось, що у нас матеріал залишався якраз на одну невеличку хату. Тут 3 сім'ї, здається, живе на одному подвір'ї. Дуже гарні люди. І ми не змогли їм відмовити. Да. І були раді зробити. Вутяжок купили вже. Витяжок це що таке? Вуток купили. А, вудки? Да. А де вони? От ми вчора почистили вже вудки тут О. живуться, у нас маленькі. О, дивіться. Клас. Тут це підшив теж буду теж окультуривать. Когда тут было нападение, мы выехали где-то, наверное, километров 30-40, чтобы не доставало. Как только разрешили, сразу приехали сюда, начали огородом заниматься. Я начал восстанавливать пасеку свою. Вот осколки, улики побиты, видите, вот это все я вот позалеплял. Крыши все разбиты осколками. Вот тут, тут. До войны мне их было чуть больше. Вот. И опять с нуля я начал. Было у меня кролі. Вот что без них осталось. Нема, да? Ни одного. Снарядами поразбивало клетки, кролей порастягивали собаки. Второй раз уже не хочу заниматься. Не хочете? Я привык к ним, знаете. Это как я на руках, допустим, кролей носил. Тут у меня жил Семен. Вот. Он был килограмм 8 кроль. Вот такой вот. Он единственный. Он ходил, пасся. Потом к вечеру приходил клетки, я його піднімав. І чекав, поки ви його піднімете додому? Да. Даже, бачите, я ще не прибирав навіть. От, як були кролі, так от, знаєте, ну, Важко. сказати чесно, ну, дівчата стоять. Ну, качок вже завели, я думаю, що, Ну, потихоньку, да. що і кролі теж скоро будуть. Господарі самі підбили, і потім за день приїхали наші, накрили, да? Да. Господарі допомагали самі ще. Це старенька хатка, яку строїли ще прабабуся і прадідусь. Ну, так от ми її зберігали, не дали загинути. Будинок в селі – це трохи відрізняється від помешкання в місті, тому що це будується поколіннями, сім'ями. Ну, будинок будують все життя. Багато людей ми зустрічали, у котрих виїжджали маляри 23 лютого 2022 року. Вони відмічали завершення ремонту. А у деяких вони з малярками попадали під окупацію, не встигали виїхати. І це усюди, коли люди перед пенсією роблять собі комфортне помешкання, в якому вони будуть насолоджуватися відпочинком заслуженим, а воно все зруйноване. Ми ще часто звертаємо увагу на локальний контекст архітектури селища, регіону. Тобто це Слобожанщина, для неї притаманні окремі якісь риси архітектури. І, на жаль, у нас в країні і так не через війну руйнується дуже багато прикладів традиційної архітектури. Люди роблять ремонти або виїжджають з сел, цілі сім'ї. Ці будинки занедбані. Через війну в Україні ще більше прикладів цієї традиційної архітектури, які притаманні конкретні елементи орнаменту, зникають. В даний момент, ось, наприклад, цей паркан із цієї сторони, це був майстер, котрий в цьому селі робив ці роботи. Це орнаменти традиційні, притаманні українській культурі, ромби, різні інші форми. Сподіваюся, що люди відновлять ту частину, це залишиться, звісно. Ну і ще якийсь час буде радувати і показувати приклад. Слатине, майже всі будинки темно-сірого кольору, відбудував лівий берег. Ми вибрали цей колір як нейтральний, який не є як прибульцем в селі. Тому що тут переважно із шиферу дахи сірі. Але так як ми прийняли рішення працювати з більш легким матеріалом, то це був профнастил. І ми вибрали матовий сірий колір. І от в селі, можливо, колись ми піднімемось дроном і побачимо, що всі дахи в селі відбудовані, вони сірого кольору.
Раді допомогти. Це надія людям, надія про світле майбутнє. У багатьох людей, їх родичі, члени сім'ї воюють, захищають нашу країну. І оце, до речі, сильне враження, коли телефонують батьки чи дружини захисникам на фронт і кажуть, блін, прикинь, у нас зробили дах. І нам потім перезванювали хлопці, дякували. Вони кажуть, блін, ми тут сидимо в лісу, а нам кажуть, що дах вже не тече, і це неймовірно. Нам не соромно подивитись в очі захисникам нашим, які боронять країну. І ми вважаємо, що ми робимо важливу справу. Можете собаку. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Бачите, Ксюшка. Добрий день. Здрасте. Нас 19 квітня вивезли воєнні. Уже тут у нас зовсім неможливо було жити. Нас вивезли воєнні, обіцяли нам тиждень-два, і ми повернемося. А потім 11 червня зателефонували знайомі, що в нас кухня згоріла. Було дуже це тяжко перенести, пережити. Це дуже було. Кришу нам відновили, дякувати нашим благодійникам. Ми дуже цьому раді, дуже-дуже. Команда супер. Ми так раді їх бачити. Вже як рідні. Вже як рідні. Дякуючи таким небайдужим людям, хочеться вірити у все, жити. Так що ми не падаємо духом. Картошечка добре вродила. Робимо закруточки. На джику накрутили, помидори з огірочками стоять. У нас все добре, незважаючи на те, що щось там десь шумить, гудить. Дома краще. Хотілося б набагато, в десятки разів більше волонтерських організацій, щоб всі приділяли увагу. Допомагати можна зовсім по-різному. Можна робити інформаційний контент, можна висвітлювати для іноземців ситуацію в країні, можна долучатися до волонтерських груп, які займаються безпосередньо відбудовою своїми руками. Безліч напрямків, в які треба віддавати свій час. Це наш сучасний соціальний податок. Якщо казати про місію і візію Харкова, то на мою думку і на думку нашої команди, це саме підсилення і розвиток креативного класу. Це відбудова свідомого громадського суспільства, яке точно знає свої права, точно знає, що вона має відповідати за себе, за будівлю, за майбутнє. Я, якщо чесно, суперамбасадор Харкова, тому я бачу своє життя тільки тут. І я дуже сильно вірю, що Харків як буде, знаєте, крайньою точкою цивілізації. І як би це, можливо, не було сумно, але вірю, що Харків через цю всю таку залізобетонність буде точно туристичною локацією. Багато хто каже, що це таке буде тупикове місто, не буде для чого і чому розвиватися. Я думаю, що буде зовсім не так. У нас є наші викладачі, науковці, наші студенти, випускники, які готові йти однією великою командою. І головне, що вони готові захищати Україну і фізично, і інтелектуально. Тому я думаю, що у нас все вийде.